Розлютився та до смерті побив дружину. 36-річний чоловік обурився, що жінка відправила його подрузі компрометуюче фото. Спочатку зловмисник розбив смартфон дружини, а потім взявся і за неї. Від отриманих травм 40-літня жінка померла. Декілька днів тіло вбитої перебувало у квартирі у Київському районі, поки чоловік роздумував, як його позбутися. Згодом оточення родини почало здогадуватися про те, що могло статися щось недобре, і зателефонували до поліції. Правоохоронці затримали чоловіка на місці скоєння злочину. Його дії кваліфікували як умисне вбивство. До речі, вже не вперше. Раніше він притягався до кримінальної відповідальності за такий же злочин. За скоєне йому загрожує до 15 років позбавлення волі.